Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України у США у 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ми дійсно бачимо те, що от останнім часом все більше почали говорити про перемовини Росії та України. Більше того, ми чуємо це навіть з української сторони. І коли ми говоримо, наприклад, про ту операцію, яку наші захисники здійснюють в Курській області, то чуємо також, що це дозволить нам певним чином отримати сильнішу позицію на майбутніх перемовинах. Чи можна говорити про те, що така зухвала, дійсно, операція ЗСУ на території Росії може змінити щось в дипломатичному вимірі? Як ви це оцінюєте? Це, звісно, так, тому що війна є тотальною, і в ній грають роль результати на різних напрямах. В даному випадку ми бачимо вже ефект такий політичний. Це те, що в дипломатії можна використовувати, і це вже використовується. Звісно, це зробили військові, і взагалі дуже багато речей під час війни. Це базово, це військові, це оборона країни, а далі вже дипломатія. Чи це відкриває можливість для рішень в найближчі місяці? Дуже складно сказати. З одного боку, чомусь дуже багато країн хочуть таку якусь сакральну дату 5 листопада, вибори в США, видать за дату, коли почнуться перемовини. Взагалі не знаю, звідки це взялося і чому такі висновки. Я можу просто вам показати, що сценарії можуть бути різні, ну і точно не можна розраховувати тільки на цей сценарій. Ну а тепер можна сказати, що просто та логіка, якою керувалися дуже багато хто з наших навіть партнерів, що от Україна все рівно під тиском російських ресурсів мобілізаційних чи там постійних по тисячі в день вбитих і поранених важко росіян, вона все рівно змушена оборонятися, і це не змінюється, і так воно буде далі, тому треба робити те, що кажуть, мир. Ну, це не мир, звісно. Всі розуміють прекрасно, всі прекрасно розуміють, що це не мир. Це просто пауза, там якесь сейсфайр, припинення вогню. Все прекрасно це розуміють. І всі прекрасно розуміють, що з цього моменту почнеться зразу відлік зворотній. Зняття санкцій з Росії, тобто зменшення тиску на них. Всі це прекрасно розуміють. Особливо ті, які хочуть, щоб було business as usual. Але оця ситуація, яка показує, що Україна може вести маневрену оборону, вона, в принципі, дещо відволікає від одного такого фокусного погляду. Причому я не проти, абсолютно не проти думки, що нам треба пришвидшувати мир, і я категорично проти війни на виснаження, як і деякі наші партнери кажуть. Але це точно зараз змінює отаку гру в одні ворота, я би сказав. Далі буде видно, ми не знаємо ще всіх результатів, але в політичному плані, дипломатичному вони вже є. Ну от дійсно, ми побачили, можливо, неочікувану реакцію наших західних партнерів. От у вас питаю, чи вона була очікуваною для вас. В тому сенсі, що ми пам'ятаємо, що постійно всі 2.5 роки великого російського вторгнення на територію України ми постійно чули про те, що не хочемо ескалації, в сенсі не ми, а наші західні партнери, які у всьому нас підтримують, про керовану ескалацію і тому подібне, і так далі. І відповідь на Курську операцію, про яку, як стало вже відомо, Україна нікого не попереджувала, нікому не повідомляла, отримала дуже позитивну реакцію і в США, і в європейських країнах. От, наприклад, голова оборонного комітету у себе в Твіттері буквально вчора написав про те, що дивіться, яка хороша операція, я зараз не цитую прямо, яка прекрасна операція, треба дати більше танків «Леопард» Україні. Чи от буквально моя колега, журналістка НВ Наталія Роб, вона вчора ходила на оцю зустріч з двома американськими сенаторами, які прибули в Україну, там демократ Річард Блюменталь, республіканець Лінсі
Греми. Вона написала, що вона давно не бачила такі задоволені обличчя американців. Вони там сказали, що Путіну треба надерти дупу. Ця реакція на таку дуже ризиковану і неочікувану для Росії операцію, про що вона вам говорить? Вона говорить про те, що багато було зроблено на цьому етапі правильно, особливо з точки зору інформування, це можу підкреслити, це дуже було правильно. І зараз побачимо, друга стадія, це міжнародне інформування. І зараз воно поки що непогано йде, але треба розуміти, що росіяни розгублені були. Вони запрацюють тільки зараз, як 10-12 днів десь вони з військової точки зору отямляться, так і тут буде приблизно та ж сама історія. Тому це ще рано говорити про результат взагалі міжнародного сприйняття. А те, що позитивно, от як ви кажете, позитивно, адекватно, я би сказав. Адекватно, тому що це відповідає повністю міжнародному праву. Я скажу так, звісно, це не спрямовувалось ніким зовні, там, але я собі слабо можу уявити, що наші партнери не були поінформовані. Тобто, я думаю, що в загальних рисах вони розуміли ситуацію. Чому так зараз? Чому так раніше по-іншому? Ну, знаєте, тут багато факторів, насправді, в кожній країні по-своєму. В Америці я розумію, чому зараз по-іншому. Навіть, подивіться, речник, пан Кірбі говорить зовсім по-іншому. І міністр оборони не бере слухавку на розмови, які нікому не потрібні з Москви. Тобто, їм просто, знаєте, вже дістав їх Путін своєю брехнею, своїм подвійними стандартами. Адже що він каже? Про перемовини, наприклад. Він каже, не можна вести перемовини. От тепер увага, послухайте, про яку країну йдеться? Не можна вести перемовини з країною, яка обстрілює там мирних громадян, погрожує ядерним об'єктам мирного атому. Він взагалі про що говорить? Тобто він свідомо абсолютно ставить поза різними рамками Росію і Україну. Росії дозволено все, навіть вбивати мирних громадян, Україні не дозволено нічого. Як проводити перемовини в цих умовах, ми кажемо, як от запропонували міністри італійський, швейцарський, давайте Росію запросимо. Ну і да, це звучить з нашого боку. Я собі слабо це уявляю з точки зору юридичного в Україні, є багато питань. Але з точки зору загальної, я вважаю, що для мене це дивно, чому так хочеться саме в Україні запросити Росію. Це мені не зрозуміло, тому що є інші способи знайти там рішення під час війни. Я не розумію також, чому це говориться, що це буде в цьому році. Тобто, які умови для цього створені, невідомо. Тому багато залишається запитань. І якщо далі оцей момент підштовхне наших партнерів дійсно сфокусувати увагу в цьому році на наданні озброєнь, а я вам скажу, в США, так коротко, я вам нагадаю, що ми в минулому році зараз літом говорили про пакет, пам'ятаєте, про фінансування озброєнь. Так, так. Жодним чином, жодний офіційний чинник про це не говорить по обидва боки океану. Жодний. А я вам скажу, що якщо до 1 жовтня не вирішить питання фінансування на наступний рік, так, там щось переходить з пакету цьогорічного, а там записано на 2 роки. Але це треба, щоб в цьогорічному пакеті зараз максимально сконцентрувати, а не просто поплескати по плечам наших політиків в Києві в той час, які за це платиться ціна величезна. І не тільки на напрямі Курському, а також це платиться зараз в Донецьку, в Донецькій області, в Луганській області, в Харківській області, в Запорізькій області. Тобто не треба нас плескати по плечах. Дайте зараз Таурус німецьке. Дайте зараз Атакам. Перестаньте вести свою цю подвійну, абсолютно неадекватну оцінку. Ескалація, не ескалація. Ну вже побачили. Вже побачили всі.
блєф. Це все блєф, те, що було. Вони підпалили, що там, шини підпалили на Запорізькій. Так, так, на Запорізькій АЕС, так, так. Ну, кого вони хочуть налякати? Людей, які пройшли Майдан з шинами? Чи вони, кому вони хочуть цей дим, щоб він долетів? Ну, просто це вже починає, знаєте, от ми емоційно реагуємо, дійшло до них. От просто набридло, коли дзвонять з Москви. Знаєте, чого вони телефонують в Вашингтон? Щоб Вашингтон їх захистив. Щоб Вашингтон тримав постійно Україну від оборонних акцій потужних. І я вам скажу одну річ, що мені зрозуміло, чому зараз так в Вашингтоні відбувається. Ви теж можете зробити висновки, що відбулося за останній період, які зміни відбулись в Білому домі. Тому я би дуже хотів, звісно, щоб висновки були зроблені в ефективність дій. І тоді треба вносити або на фінансування, щоб до 1 жовтня це затвердить, бо буде дуже турбулентно, або закон про лендліз, якого вже немає, його вже, ну, по суті, він закінчив своє, не використавши, його не використали. Треба новий закон про лендліз, тобто на 1 жовтня, або там до листопада, всі як хочуть, ми маємо мати чітко від наших партнерів бачення на наступний рік фінансування війни. Це не для того, щоб її вести вічно, а для того, щоб показати Путіну, що no way, ніяких шансів, жодних шансів немає. Якщо у нас в цьому році не буде цього фінансування, то це буде велика прогалина. А фінансування нам потрібно не 40 мільярдів, як говорить там НАТО. Нам потрібно фінансування порядка 100, тобто те, що є у Росії. І тому мене дуже-дуже непокоїть, що весь фокус уваги у нас там на кожний день виборів США. Я розумію, що ми дуже залежимо від Сполучених Штатів, це важливо. Але я стверджую, що ім'я президента наступного або президентки США не так важливо, як конфігурація влади і оці рішення, які треба приймати прямо зараз. Ну от ви дійсно праві в тому, що виглядає так, що Путін очікував на те, що якраз його кордони, в сенсі російські, ну ті, що затверджені міжнародно, що їх будуть охороняти саме НАТО, що саме Північно-Атлантичний альянс має переживати за те, щоб там нічого не сталося, ну і результат ми можемо побачити. Щодо зброї, тут мені здається, ну знову ж вашої думки запитаю, що було досить символічно, що десь на четвертий чи на п'ятий день, може помилитися, Курської операції Пентагон оголошує про те, що от надає додаткову зброю, там на 125 мільйонів доларів, там і Хаймерси, і ці артилерійські боєприпаси 155-105 міліметрів. Ну, коротше кажучи, все те, що нам, умовно кажучи, потрібно буде от саме зараз. Коли ми говоримо от про це 1 жовтня, коли ми говоримо про те, ну, що дійсно має бути підтверджена фінансова підтримка України в тому, як вона може далі, надалі проводити війну. Чи тут багато залежить від того, на що готовий піти президент Байден, якому, ну, от залишилося до січня всього скільки? Ну, 4-5 місяців на посту президента США. Це важливе питання. У мене таке враження складається, що президент Байден, Джозеф Байден, вимушено, залишивши вибори, вимушено, його вічливо попросили вийти з виборів, він сконцентрувався зараз на внутрішніх питаннях, а саме на забезпеченні проведення виборів, і щоб не було потім турбулентності політичної в зв'язку з результатами. Це видно по його заявам. Тим не менше, ми маємо працювати, все-таки повернути фокус уваги. Він може дійсно зараз вже не обтяжений якимось там майбутніми діями. Він може зробити, може, це не значить, що він зробить, але може зробити рішучі кроки. Ясно, що, наприклад, той же Лендліз. Ну, він же ж урочисто цю підписував, нічого не зробили в цьому плані. Я не кажу тільки Лендліз, це просто один з механізмів, які можна задіяти для масового постачання озброєнь. До речі, якщо в жодного з наступних президентів чи президентки не буде цього інструменту, то щоб хтось не заявляв, вони швидко рішення не приймуть. Справа в тому, що багато цих коштів іде на виробництво зброї, а це час.
Тому мене не дуже радує повідомлення про 125 мільйонів. Воно мене дуже непокоїть. Тому що зараз мають іти пакети в мільярд, півтора мільярди зараз восени. Якщо ми не почуємо про пакети в мільярд, два, ну, значить, Америка притримується такої ж самої лінії. Вона не міняє свою лінію на так звану керовану ескалацію. Але час прийшов. І я думаю, що якісь там зараз сидять там аналітики, все-таки є такі голоси, які говорять про реалістичні сценарії, все-таки роботи проти Росії. Так що, може, вони порадять. Тому я не можу сказати, хороше питання, побачимо, які будуть заяви Джозефа Байдена в зовнішній сфері. Дійсно, поки що не маємо ніякої конкретики в цьому плані, при тому, що, ну, звичайно, у українців, можливо, наївне є сподівання, що от в останні свої місяці він щось, якісь такі приємні сюрпризи для України зможе забезпечити, ми цього не зможемо ні підтвердити, ні спростувати. З іншого боку, от буквально вчора, ну, чи сьогодні вночі, було велике інтерв'ю, нове велике інтерв'ю Дональда Трампа, так, кандидата від республіканської партії, ще буквально декілька тижнів тому там багато хто в США був впевнений, що він буде переможцем. Зараз багато чого змінилося. Я особисто не планував його слухати, але прокинувся через тривогу десь о 3-й ночі, повітряну тривогу, і згадав, що от дивіться ж, воно йде. Ну і послухав. Про Україну там було мало, це 2 години все тривало, але, ну, от його заяви залишаються тими самими, які ми чуємо, ну, вже останні місяці. По-перше, що, ну, все, Україна ж більше скоро не зможе воювати, в них там чоловіків просто немає. Друге, те, що, а як же ви переможете цю таку армію потужну в сенсі російську? Вона ж перемогла, знову роблю на цьому наголос, Наполеона та Гітлера. Саме Гітлера, саме російська армія, пам'ятаємо, дійсно ж перемогла. Можливо, нам все-таки треба дивитися на нього, ну, так дуже тверезо, що от ця людина, цей кандидат, цей можливий майбутній президент США, це для нас гігантська небезпека, і не треба від нього очікувати якихось приємних речей для України. Дивіться, якщо ми не змогли змінити його риторику раніше, а зустрічі були, я сам йому розповідав про, наприклад, скільки українців в Америці, скільки виборців, які цифри. Але в нього є набір таких стереотипних заяв, які він використовує і буде використовувати далі. Вибори нічого не змінять. Він ці штампи буде використовувати. Я думаю, що ми не вплинемо тут сильно на те, хто переможе, це вибір американського народу. А от яка буде конфігурація потім влади, дуже важливо, тому що Дональд Трамп, в разі, якщо він переможе, і якщо він контролює Сенат, це одна політика і одні дії, в тому числі стосовно України, в тому числі стосовно постачання озброєнь. І Дональд Трамп без контролю Сенату зовсім інша політика. Тому що Сенат, я нагадаю, затверджує номінації. І така ж сама історія з, скажімо, Палатою представників, яка, як правило, перше приймає рішення стосовно асигнувань. Тобто, ну, принаймні, без неї це не зробиш. Так що на це треба дивитися. Спонсори в Америці кошти зараз сконцентрували на округах, на конфігурації Конгресу, на вибори губернаторів. Тобто, ну, було би добре, звісно, знайти якісь шляхи до там голови Трампа, ну, це, знаєте, це така річ дуже складна в плані, на виборах він все рівно буде говорити цими штампами. Вони, може, все помінятися різко, але поки це лягає на якесь сприйняття його виборця, саме його виборця, а він, бачите, йде кампанію розділяючою, він не об'єднуючи йде кампанію, він йде розділяючою. Тим більше контроверсійні речі він скаже в цьому плані, тим ближче це до його виборця. Так що я, з одного боку, на це дивлюсь спокійніше, ніж, наприклад, на те, що спокійно представник підсанкційний російський в Вашингтоні, генерал, заявляє про те, що українці головорези. Жодної реакції офіційної українців. Ну, це треба робити. Я цього добродія ставив на місце, коли там працював. Тобто, ну, що це таке? Слухати від цього ганебні слова, коли
він розказує про українців таке. Тобто треба реагувати, ну, не на Трампа з Харріс, давайте буде, у нас є своя боротьба з Росією. Так, ну от ви знаєте, ми з вами говоримо більше про США, а все-таки пам'ятаємо, що думка переважаюча про те, що Європа має більше вкладатися в цю європейську війну і в цю загрозу безпосередньо для себе. Чи ви бачите там якісь зрушення? Тут друга парадоксальна річ. Ці от успіхи українські, вони навпаки якось притишили розмови про участь європейських країн. Ви пам'ятаєте, навіть були такі вже розмови, ну, для дискусії, французькі там участь, балтійських країн. Зараз ці розмови десь зникли, ну, крім росіян, які там щось обговорюють, але насправді можу визнати, що чим Україна успішніша в зупинці, в асиметричній війні ворога, тим більш заспокоюється Європа. Отакий парадокс. Тобто, коли було складно, коли вони відчули загрозу і так, що їм дуже вже холодним повіяло, то вони якось заметушились. Тепер вони знову розслабляються. І нам треба говорити серйозно, не публічно про ті ризики, які все ще залишаються. І коли є можливість політична, то треба в військовому плані її використати. Я кажу, що от зараз всі лінії червоні російські, вони розпливаються, вони такі брудні стали, такі коричневі, і в військовому плані цим треба скористатись. Нам потрібні пілоти на F-16 відставці, ті, що завершили на F-16. Причому не обов'язково американці. А чому не бельгійці, Нідерланди, Данія, які нам поставили ці літаки? Чому ми не можемо зараз мати ремонтників на цю техніку з цих країн? Це треба піднімати питання. Я знаю, вони піднімаються, але ну, сконцентрувати фокус зусиль наш зараз не на тому, чи чи Росію, як втягнуть Путіна за стіл переговорів. Та ви ще попросіть матерів загиблих наших воїнів також взяти участь. Це буде справедливо? Буде. Тому давайте спочатку сфокусуємося, як оборону цю витримати. А в цій обороні це колективна має бути оборона. Всі зусилля дипломатії мають бути направлені на те, щоб ця війна стала якраз колективною самообороною, як це записано в статуті ООН, а не індивідуальною українською. Пане Валерію, дуже важливі речі ви озвучуєте. Дякую вам за це. Валерій Чали, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України у США у 2015-2019 роках, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.